Працівники Хмельницького водоканалу ремонтують частину каналізаційного колектору на вулиці Зарічанській Хмельницького, де 8 серпня сталася аварія. Розкопали до 5,5 метрів углиб, каже головний інженер підприємства Станіслав Міхалець. За його словами, роботи на такій глибині небезпечні, тому спочатку мусили укріпити стінки сталевими листами товщиною 16 міліметрів. Працювали, каже, всі вихідні і ремонт триває. Ми провели земляні роботи, кріпимо стінки і одночасно ми проводимо розчистку самого колектора далі за розриття. Після очистки ми будемо проводити заміну труб з санацією. Повністю заміна на протязі оцих 12 метрів, де труба зруйнована, буде встановлені нові труби. Труби є. Поліетиленова труба типу Корсіс і термін експлуатації понад 50 років. За його словами, бетонні труби, прокладені тут в 70-х роках минулого століття, мають термін експлуатації 30-35 років. Їх замінюють на поліетиленові, коли, каже, виникає така необхідність, бо це дорого. Вартість виконання, за моїми такими попередніми підрахунками ліквідації цієї аварії, складе десь біля 300 тисяч гривень. Кілька магазинів, що поруч із місцем ремонту, зачинені. В одному, який працює, продавчині на камеру говорити не хочуть. Хмельничанка Юлія йде з Річанської на тренування. Так, це страшно. Я тільки згадала, я думаю, боже, я йду пішком, вирішила прогулятися на тренування. Страшно по Зарічанській вже ходити. Це дуже небезпечно, а якби мама з дитиною, це ж взагалі. Головний інженер каже, розробляють проєкт більш масштабної заміни частини каналізаційного колектора на ділянці від вулиці Зарічанської до вулиці Свободи. За попередніми підрахунками, заміна кілометра на такій глибині, проходження по благоустроєній території, по заасфальтованій території, це ж все треба буде відновляти, ну, може скласти десь біля 40 мільйонів гривень. Замінити одразу весь колектор для бюджету громади надто дорого, каже заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Зараз, у час великої війни, ресурси міської ради витрачаються на інші речі, які насправді зараз є більш важливими, на підтримку сил оборони і людей, які постраждали від цієї великої несправедливої війни. Тому десь, можливо, і водоканал не може виконувати роботи в тих обсягах, які би ми хотіли. За його словами, колектор все з частинами ремонтували від 16-го року. У 17-му році ми замінювали колектор на перехресті Зарічанської Бандери, частину цього колектора. А потім у 18-му навпроти будинку 57, здається, ми замінювали десь в районі 100 метрів також цього колектора. В мікрорайоні Гречани в 16-му році була суттєва дуже проблема, дуже довго вона вирішувалась на Проскурівському підпіллі біля парку. Ми також замінили той колектор, і проблем там найближчих 50 років не буде, тому що замінений він на поліетиленовий. Заступник міського голови розповідає, роботи ускладнюються тим, що під час ремонту неможливо повністю зупинити роботу каналізаційного колектора. Працювати дуже складно, умови дуже обмежені. Тут багато мереж, опори електро, стоять магазини, вода постійно йде під великим тиском, а люди працюють. І я думаю, що протягом цього тижня цю аварійну ситуацію буде усунути. Нагадаю, двоє людей разом із частиною тротуару 8 серпня провалилися в каналізаційний колектор на зупинці вулиця Перемоги на Зарічанській. Одну з них швидка доставила до травмпункту. Після огляду, за словами завідувача, її відпустили на амбулаторне лікування. Світлана Поробок, Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.